Сім'я колишнього першого заступника секретаря Ради національної безпеки оборони Олега Гладковського внесла за нього заставу в 10 мільйонів 600 тисяч гривень. Про це перше повідомив його адвокат Руслан Волинець. Напередодні суд взяв його під варту на 2 місяці з можливістю внесення застави. При цьому НАБУ і САП просили суд призначити в 10 разів більшу суму. Утім, Вищий антикорупційний суд на це не пішов. Самого ж Гладковського підозрюють у вчиненні 2 злочинів – зловживанні владою та декларуванні недостовірної інформації.